6 червня 2023 року о 2:50 російські війська зсередини підірвали конструкції Каховської гідроелектростанції в Херсонській області. Зруйновані проїжджа частина і машинний зал. Російська армія здійснила черговий акт терору. Вона підірвала Каховську ГЕС. Через 5 годин вода дістане критичного рівня. Розпочалася евакуація мешканців небезпечних районів. У Міністерстві внутрішніх справ України повідомили, у зоні підтоплення 9 сіл Херсонщини. Миколаївка, Ольгівка, Львове, Тягинка, Понятівка, Іванівка, Токарівка, Придніпровське, Садове та частково Херсон. Мікрорайон Корабель в Херсоні знеструмили з метою безпеки. Планувалося відключення газопостачання. За 2 години близько 30 метрів вулиці вже затоплено. Люди збираються на евакуацію. Треба животних забирати і до Куми їхати на гору. Багато животних у вас? Багато. 3 собаки, курей штук 30. Ну, коти, вони самі не йдуть, де їм заховатися. У Миколаєві розгорнули 2 пункти збору людей – залізничний та автовокзали. З Херсонщини евакуювали 742 людини. Біса просто ні. Зрівнявся в один рівень з Каховським морем. За 1.5 години, це як мінімум 1.5 години, то вода з тієї вулиці перекатилася на цю вулицю. Це скільки тут сантиметрів? Сантиметрів 15, мабуть. 25 точно. Волонтери Червоного Хреста евакуйовують людей. На правому березі Херсонщини у критичній зоні підтоплення 16 тисяч людей. Я в таку погоду не виляю. О, я ще на набережній Херсонській. Позаду мене ви бачите воду, яка вже підступила метрів на 10-15, за словами місцевих. От позаду мене ця вода, на цьому місці були сходи, були рекламні борди. Приблизно така ситуація в інших житлових кварталах. Тебе звідки йде? Ой, звідки? От санаторного. Куди зараз? Сусідка, собака. Та на двері. На сухоцю її, бо залишилось там. Фух, скільки води вже зараз? По пояс. Тьоща плаче, це її любимі корови. Будемо дивитися. Кури, половину курей вже під водою. Гусі теж так же саме. Ну гусі ще так, вон ще плавиться. Закрывайте ливневку, через которую сильно идет вода, потому что иначе нам будет уменьшить. Потом сказали, могут дать сюда экскаватор, который будет закапывать, потому что иначе он туда заехать не может, там сильно высоко вода поднялась. Забрался Херсона, привез сюда. Кто-то едет поездом, сейчас, пока поезд придет с Херсона, будем забирать с поезда и увозить на Одессу желающих. Тут остається в Миколаєві. З Херсонщини евакуювали 1300 людей. Підтоплено 13 населених пунктів на правому березі Дніпра та понад 260 будинків. Ой, як нам вижити в цій ситуації? Собака велика, я просто із-за собаки не виїжджаю відсюди. Я не можу її бросити. Мой красавчик. Евакуаційним потягом з Херсона до Миколаєва прибуло 43 людини. Забиралися. Дітські речі покидали. У нас є. Із зони підтоплення евакуйовано 1328 людей. На правобережній Херсонщині підтоплений 71 будинок. Також під водою опинились 2 мости біля Тягинки та міст біля Одрадокам'янки. Рівень річки Інгулець підвищився приблизно на 60 сантиметрів. Пішохідний міст біля села Галаганівка затопило повністю.
У Береславському районі затоплені 3 мости та житлові будинки. У Тягинці затоплені 50 житлових будинків та 22 частково. У Бургунці 3 оселі опинилися у воді. В Ольгівці частково підтоплена одна з вулиць. Ко мне. Иди сюда, ко мне. Волонтери та місцеві жителі продовжують евакуацію тварин, які залишились на підтоплених територіях. Я сама приїхала тварин рятувати. Ви волонтер? Ні, я просто люблю тварин. Багато тварин там ще залишилось? Дуже багато, на рельсах багато тварин буде. Ми зараз перебуваємо в одному зі спальних районів Херсона із багатоповерхівками. От на місці, де я зараз стою, ще 40 хвилин було сухо, і ще метрів 70 за мною було сухо. Тобто ця вся вода прибула за цей проміжок часу. Відомо про 1335 будинків, які опинились під водою на правобережжі. На лівому березі частково затоплено Піщани, Стара Збур'ївка, Козачі лагері, Кардашинка, Кринки, Гола пристань та Олешки. Повністю затоплені Корсунка та Дніпряни. З Херсонщини евакуйовано 1366 людей. Евакуація триває і вночі. Люди з району Корабель чекали на рятувальників і волонтерів на дахах будинків та автівок. Човнами їх доставляють до евакуаційного авто. Вас зараз саме евакуювали? Так, да, ми тільки що приїхали. Зараз. Чому зараз? Ви раніше, можливо, з якої години ви чекали на евакуацію? Ми не чекали на евакуацію, ми не думали, що у нас... Ми не думали, що у нас таке буде горе. Ми надіялися, що буде все нормально. Ми покинулися, почала вода підходити до домівки, коли вже, ми да, вже коли почали вже питати, чекати. Це добре, що хлопці приїхали, спасли нас, допомогли нам. Якби не вони, ми зараз би сюди б не приїхали. Тільки що по району, коли збирали людей, дуже багато ніхто не хоче виїжджати. Вони навіть не столкнулися з тою бідою, яка ми зараз є. Як ви вкота така? Чи зразу ловили, чи як? Ні, ми зразу запутали, як треба. Ще й собака у нас є, ми собачку забрали. Міняється саме, не оставляйте мене, я буду плакати. На правобережній Херсонщині підтоплені 7 громад, пошкоджені 3252 житлових будинки та 121 багатоповерхівка. У результаті підриву Каховської гідроелектростанції також постраждали 10 громад Миколаївської області, пошкоджено 562 будинки. Рівень води в акваторії Миколаєва піднявся на 58 сантиметрів. Внаслідок екологічної катастрофи на підконтрольних Україні територіях загинули 32 людини, 28 отримали поранення. Ще 39 людей досі вважаються зниклими безвісти. З підтоплених районів вивезли майже 4 тисячі людей та сотні домашніх тварин.